Ситуація на Покровському і Курахівському напрямках залишається складною, напруженою, і ворог концентрує та зосереджує основні наступальні зусилля саме на цих ділянках фронту. Чисельність ворожих груп не зменшується. Ситуація на Покровському напрямку залишається складною. Про це заявив офіцер бригади. 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Віталій Міловідов в інтерв'ю українському радіо. Він зазначив, що ворог сконцентрував основні сили та основний удар здійснює в напрямку населеного пункту Вишневе. Чисельність ворожих груп не зменшується. Ворог підготував велику кількість резервів, залучив їх одночасно з декількох напрямків, готуючи завчасно собі плацдарми для просування. Південніше та північніше залучають російські війська велику кількість штурмових груп, які постійно намагаються рухатися в день і вночі. Рух також прикривається дуже потужним вогнем артилерії різного калібру. Крім того, армія РФ використовує засоби радіоелектронної боротьби, перешкоджаючи в радіогоризонтах для проведення української розвідки, і отут от важливий момент. А щодо нас тепер, щодо наших дронів, стало набагато складніше залітати вглиб. Ворог також намагається залучати броньовану техніку, і протягом вчорашньої минулої доби фактично було сім спроб наступів. Це тільки на вузькій ділянці фронту. Залучається велика кількість живої сили. Адже було випробувано різні тактики пересування, щоб здійснювати здійснювати ці наступальні бойові дії і атаки. І ворог визначився, що саме жива сила, саме атаки, чисельні атаки значною кількістю ось цих штурмових груп можуть принести певні успіхи. Тобто, на сьогоднішній день видно ось така ситуація. Зараз я її поясню. Так само треба сказати, що. Ситуація змінюється і на запорізькому напрямку. Ворог продовжує перегрупування сил тут і фактично прибуває певне підкріплення на Оріхівський напрямок, іде підготовка до активізації а, наступальних дій. Саме, ну, таке прибуття живої сили, сил і засобів, і перегрупування фактично фізичної сили свідчить про те, що ворог готується саме до таких дій. Безпосередньо. звичайно, на сьогоднішній день можна сказати, що є дві, два пояснення. По-перше, всі військові, які знаходяться на різних ділянках фронту, вони констатують наступне: вони говорять про те, що ворог зараз знову ж таки превсім. Тобто ми бачимо, що вже і броня в ділі раніше вони обмежувалися, але зараз ще намагаються, поки погодні умови остаточно не зіпсувалися, тому що тенденції до того, що опади посиляться, і, звичайно, на відкритих ділянках місцевості ворогові буде пересуватися вже важче бронетехнікою. Але зараз вони женуть навіть бронетехніку артилерії, все, що є в наявності. Для того щоб переломити остаточний хід подій і спробувати здійснити те, про що деякі оглядачі, як на мене, вже помилково писали. Мовляв, оборона українських військ прорвана і фронт прорваний, він не прорваний ще наразі. Українські сили продовжують стримуючу операцію, обороняються і роблять все якраз можливе для того, щоб не дати цей фронт прорвати, стримувати просування ворога вглиб, тому що якби не дай Боже цей фронт був прорваний уже. То дійсно, вже б говорили про те, що ворог Покровську, причому давно ще місяці зо два тому, що він суне на Запоріжжя чи ще десь. А так зараз стримуючи операцію, вона триває. Про що свідчать такі дії противника? Вони свідчать про те, що Росія, вочевидь, ну я думаю, до кінця року, фактично, до Різдва до Нового року, має план, враховуючи ще й президентські вибори. Чим дуж стрімкіше намагатися тиснути і таки добитися того, щоб, хоч на якийсь із ділянок фронту, цю оборону прорвати, для того, щоб мати певні успіхи, і для того, щоб продемонструвати наскільки міцний і потужний є ще потенціал, потенціал наступальний у Путіна, для того, щоб використати це в політичних торгах і вийти на перемовну позицію, яка може бути. Запропонована Заходом, як думають у Росії. Після перемоги Трампа більше вони схиляються до того, що така позиція може бути, і з Трампом можна буде домовлятися. Після перемоги Камали Гаріс шансів менше, як думають там на Росії, але разом з тим вони теж зберігаються. І, от для того, щоб забезпечити так звану сильну позицію для себе. Росія і а, намагається зараз атакувати всім, чим може, все, що може застосовує. Це спосіб тиску. Це спосіб тиску а, на того, для того, що коли змінюються умови, ну вони зараз будуть змінюватися, буде вже формуватися поступово нова адміністрація. А, уже президент Байден, а, поки що діючий, буде мати менший вплив, як називають Сполучених Штатах Америки в таких випадках, буде кульгавою качкою і буде мати менше ваги. Хоча. Я би ще не виключав, що існує ну якась теорія ймовірності, того, що Байден все ж таки ухвалить дуже важливе і потрібне для нас рішення про надання права бити в глиб російської території саме з західним озброєнням. І ось ці ще одні чергові умовні червоні лінії зрештою будуть стерті, що було б абсолютно правильно та справедливо. Але. Байден піде, це вже точно зрозуміло. Буде нова адміністрація формуватись. Під це Росія хоче створити ось ці умови, коли, як вони думають, будуть обговорювати питання подальшої підтримки України, щоб визнали ось ці вимоги Росії, умови Росії, які є на сьогоднішній день, і відповідно тиснули з метою, щоб Україна йшла на певні поступки. Ну а в України є, в свою чергу, план перемоги наш. Який передбачає а, силову компоненту і позицію сили для нашої держави, і зараз наші воїни героїчно та самовіддано виборюють в горнилі битву ось, цю, ось це право, щоб Україна теж мала можливість а, говорити про певні умови. Тому що а, на 2025 рік знову ж таки якісь треки можуть активізуватись. Принаймні, видно, що включається Туреччина. Хакан Фідан, наприклад, міністр закордонних справ цієї країни, сказав про те, що в 2025 році може виникнути виснаженість обох сторін та втома від війни. Він сказав обидвох сторін. Не України, як до речі, багато хто говорить на заході з західних експертів, політиків, що тільки Україна може виснажитись, Росія, ні, хан Фідан каже, що і Росія. Ну а ще б ні, слухайте платити таку ціну. Вони дійсно самі не знають, скільки ще готові. Але як тільки цифра кількість втрат буде 40 плюс тисяч на місяць, я не думаю, що це може тривати роками для військ-агресора, попри все, що вони не зробили і. Тому ворог буде концентруватися, як би там не було, попри всі їхні дії зараз на Запорізькому напрямку, на Харківщині. Це ж в тому числі і створення картинки. Їм теж потрібна картинка, а реально вести наступальні дії і пріоритетним напрямком і задачами буде Покровський напрямок Донеччина і Курська область, де ворог буде намагатися зробити все, щоб витіснити позиції наших військ. Звідти з Курщини. Але повертаючись до Хакана Фідана, він говорить, що 2025 рік якраз може стати тим роком, коли можна буде почати говорити про якісь перемовини. Ну, тобто, Туреччина знову ж таки у грі, Туреччина включається для того, щоб шукати якесь рішення. Причому Хакан фідан зазначає, що позиція Туреччини полягає в тому, що. Рішення має бути знайдено на підставі міжнародного права і суверенітету, і поваги до суверенітету України. Ось ця позиція, яка є, Туреччина знову ж таки інгейм, повторюсь, у грі, і, вочевидь, демонструє такі наміри відігравати більш важливу провідну роль в майбутньому перемовному процесі, який буде в 2025 році. Можливо, буде щодо окремих. Окремих, я підкреслюю, питань тих, які а, потрібно буде досягти. За прикладом зернової угоди. Зрештою, давайте визнаємо, що все ж таки у Туреччини є приклад, у них є досвід ведення таких переговорів через посередників за допомогою в тому числі ООН, і а, така зернова угода позиція Туреччини плюс. В компіляції, що дуже важливо, із надводними дронами і вправними дуже вмілими діями наших бійців по застосуванню цих надводних дронів і по протидії російському чорноморському флоту на морі, що змусило їх забратися в очамчир і змусило їх забратися в новоросійські їхні кораблі. Це призвело до того, що така угода стала можливою. і Ми бачимо відповідні результати. І наслідки, що так само дуже важливо а, сказати. А, тому, говорячи про фронт, очевидно, що ворог зараз концентрує все, щоб листопад-грудень пройшов під знаком Тиску Росії для того, щоб показати. Розумієте, це, до речі, теж цікавий феномен, тому що дуже часто от в Росії розповідають многополярний мір», Світ там і так далі, все, що відбувається, не допустити гегемонії Сполучених Штатів Америки і так далі. Багато в чому ось природа цієї війни, агресивної війни Путіна проти України, вона полягає, зрозуміло, що в ненависті до українського народу, до самостійного обраного шляху українцями заздрощів, і так далі. І несприйняття України, це неоімперська шовіністична ця а, ідея російська, яка з російською державою тривала в історії, яка притісняла взагалі будь-що український, і намагалася його витиснути і сказати, що цього ніколи не було. Що стосується мови культури багатьох аспектів. Але ця ж це ж позиція Росії, це ще ж позиція заздрощів по відношенню до США і намагання постійно. Змушувати Сполучені Штати Америки звертати на себе увагу. Це ж звідси ця природа, це комплекси, це реально, ну якби це було в людини, психологи, психіатри сказали, що це проблема, яку треба лікувати, тому що це вже крейзі, і а, це було би правильно. І ось ці комплекси зараз, які є в Росії, які, а, які фактично виношувалися, особливо за часів Путіна. Його пропагандою, ця ненависть до заздрощі до США, що ні, ну як же вони так можуть впливати на світ? Ми хочемо так, ми хочемо, щоб були привабливі там і так далі, і так далі, і хочуть це продемонструвати, а не виходить, тому що немає такого інструментарію, як звернути на себе увагу. Ну як хуліган може, знаєте, там привернути. Штурханути, вдарити, під ніжко поставити, напакостити, десь. Ось так і Путін з сьогоднішньою Росією тому вони всі ці дії, які є зокрема і на фронті, це намагання змусити Сполучені Штати майбутню вже адміністрацію, майбутнього президента США звернути увагу і бути готовими рахуватися з ось цими агресивними амбіціями Росії, враховувати їх. Ось як це ще потрібно бачити, як це варто аналізувати для того, щоб розуміти глибинну проблему з цього психозу кремлівського, який, на жаль, екстраполюється і на нас, і екстраполюється на світову політику. Подивимося, наскільки їх хватить. Наші сили оборони і безпеки працюють на те, щоб зменшувати потенціал ворога і сточувати постійно і так буде надалі. Тим часом північнокорейці продовжують освоюватися на Росії. Вони прибувають на Курщину, як відомо. І, за даними південно корейської розвідки, угода між КНДР і Росією передбачає постачання до КНДР 600-700 тисяч тонн рису на рік, зарплату задіяним проти України північно-корейським військовим у 2000 доларів США, космічні технології. А також домовленості про залучення Росії до участі в бойових діях на Корейському півострові в разі війни. Про це пише видання «The Korea Геральд з посиланням на депутата Ві Сон Лака. Як зазначається, Інститут стратегії національної безпеки, аналітичний центр, що пов'язаний з національною розвідувальною службою, заявив у п'ятницю. Що рішення Північної Кореї відправити війська до Росії за кілька тижнів до президентських виборів у США схоже ґрунтується на розрахунку на тому, що перемога Дональда Трампа призведе до швидкого завершення війни в Україні, тобто логіка така виходить, що Кремль хоче завершення війни. Ну, вочевидь, тому числі за допомогою північно-корейців, ну точно не має намір воювати кілька років вперед, принаймні в активній фазі, оскільки сточує такі зараз ресурси, таку кількість своїх сил, що потребує підживлення північної Кореї, а виходячи із цього звіту. Синктенка південнокорейського робить це залучає північно-корейців для того, щоб продемонструвати додаткову ескалацію і сказати: дивіться, що може відбуватися надалі. Дивіться, які можуть бути наслідки для європейської безпеки світової, і не тільки. Ну про що я говорив? В цьому так само є мотивація, і не тільки військові розрахунки, а й політичні, і геополітичні з боку Кремля. Це очевидно. Далі корейський депутат Лак, який був послом послом Південної Кореї в Росії, зазначає, що вступ у війну проти України є зовсім непоганою угодою для Північної Кореї. І він зазначає, що фінансова та продовольча криза в КНДР значною мірою вирішується завдяки російській компенсації у її, за її внесок. У військові зусилля проти України. Ну, з цифри, які наводяться <кій> південно-корейськими джерелами, вони говорять про те, що кожен солдат з КНДР отримує 2 тисячі доларів на місяць. При цьому так само відомо, що в Росії працює приблизно 4 тисячі працівників з Північної Кореї, які в свою чергу отримують по 800 доларів США кожен. Щонайменше 10 тисяч північнокорейських солдатів означає річний дохід Північної Кореї у розмірі 200 мільйонів доларів. Тому що тут же ж фішка ще в тому, що ці північнокорейці, вочевидь, гроші свою зарплату на руки не отримують, а їх отримує режим Кім Чен Іна, який потім вже вирішує, скільки там їм виділити з цього 100 доларів, 200 там і так далі. Ну і на сьогоднішній день. Як вважають в Південній Кореї окремі оглядачі? Наприклад, колишній президент Інституту стратегії національної безпеки Нам Сунву сказав в коментарі, що аналітичний центр Корейської розвідки применшує значення вступу Північної Кореї у війну проти України? В своїх нещодавніх звітах нам вважає, що Північна Корея залишатиметься корисною для Росії в якості розмінної монети в переговорах з наступною адміністрацією США. Москва використовуватиме свої тісні зв'язки з Пхеньяном, щоб отримати важелі впливу на Вашингтон. Як це робив Пекін у минулому, сказав він. Ну, очевидно, власне кажучи, ми бачимо, що е зараз багато про що поговорили. І дійсно чекаємо. Дуже важливої події в цьому сенсі це те, що українська делегація відвідає Сеул, буде обмін такими візитами, представниками, для того, щоб скоординувати відповідні напрямки майбутньої роботи, для того, щоб було зрозуміло, як ми можемо далі по треках відповідно рухатися. Ну, в першу чергу, це, звичайно, обмін важливою розвідувальною інформацією, чутливого характеру, що давало би можливість відповідно. Скажімо так, принаймні бути поінформованим про подальші, скажімо, дії КНДР і так далі. На жаль, поки що не йдеться про те, що Південна Корея готова зробити крок в найближчій перспективі і вирішити питання про передачу Україні озброєнь, снарядів, боєприпасів та всього, з чим багатий, доволі таки розвинений оборонно-промисловий комплекс цієї країни, але принаймні. Мова йде про те, щоб активізувати таку взаємодію. Ну і багато, зрештою, залежить від Сполучених Штатів Америки, їхньої політики, а їхня увага якраз і буде повернута він до Тихоокеанський регіон, Принаймні про це стверджується в публікації видання The Washington Post, де автори статті зазначають, що країни Європи інтенсивно готуються до того, щоби. Бути готовими до того, що в разі перемоги Трампа політика Сполучених Штатів Америки може змінитися, вся увага буде скерована на стримування Китаю, і Європі доведеться вирішувати багато безпекових і оборонних проблем, власних самостійно. До речі, автори статті підтверджують ідею. Яку кілька тижнів тому висунуло інше провідне видання The Economist, в якому йдеться про те, що та хто б не переміг на виборах у США зараз, буде відбуватися те, що називається Трампіфікація Америки? Відповідно, Сполучені Штати будуть багато в чому піддані якраз ідеям і розрахункам саме Трампа. Які він проголошував, і навіть Гарріс буде переглядати свою політику присутності Америки в Європі, а більше уваги скеровувати саме на Індотихоокеанський регіон. Ось про це так само йдеться, і такі розрахунки а, теж є. Відтак, Європа має більше працювати для того, щоб дбати про власну безпеку, і для того, щоб гарантувати. Подальші пакети допомоги для України. Хочу наголосити, що в усіх публікаціях медіа, які говорять про те, що США можуть зменшити свою увагу до європейського регіону, йдеться про те, завжди практично йдеться, про те, що незважаючи ні на що, європейські країни мають бути готовими зробити більший внесок у підтримку України. Тобто Україна не може залишитися без підтримки. Це практично, ну, всі європейські джерела фахові, які діляться інформацією з медіа, вони про це стверджують. І це добре. Тому що, от є розрахунки поважної інституції Кільського інституту економіки, світової економіки, і вони зазначають, наприклад, що припинення військової допомоги Україні. Обійдеться Німеччині набагато дорожче, ніж її продовження, зазначено, що згідно з цим аналізом, всупереч популістським заявам, загальний обсяг військової допомоги Німеччини Україні з 2022 року є не таким і великим, із макроекономічної точки зору, і становить 10,6 мільярдів євро. Це відповідає в середньому близько 4 мільярдів євро на рік. І а, дорівнює 0,1% від валового внутрішнього продукту Німеччини від ВВП. Якщо врахувати двосторонню гуманітарну а, підтримку, то ця сума збільшується до 0,14% ВВП для порівняння під час першої війни в Перській затоці у 1991 році Німеччина виділила на підтримку війни в 6 разів більше, а саме 0,6%. Відсотка ВВП або близько 4% загального федерального бюджету. При цьому кілька європейських країн, як зазначають фахівці Інституту економіки, це Данія, Естонія та Латвія. Витратили набагато більшу частку свого економічного виробництва на військову підтримку України. Наприклад, відсоток Данії складає 0,65%. На Естонії 0,57, а Латвії 0,43. Ну, видно, що дійсно більше. І навіть якщо взяти до уваги інші форми двосторонньої допомоги Україні, такі як гуманітарні та фінансові внески, на додаток до військової підтримки, сукупна двостороння допомога Німеччини у відсотках від ВВП відстає від таких країн, як Канада, Велика Британія та Польща. Ну, ось а, чіткі свідчення і цифри. Чому це зроблено? Я думаю, і про які популістські заяви зазначають тут фахівці інституту світової економіки, думаю, зрозуміло це. Заяви ультралівих та ультраправих ну лівої партії, ультралівої та ультраправих альтернативи для Німеччини. Заяви про те, що, мовляв, потрібно зменшувати обсяги допомоги Україні, тому що це, бачите, мовляв, надзвичайно там сильно б'є по бюджетних спроможностях Німеччини. Ось чіткі цифри і розрахунки, які демонструють, що зовсім це не так, і в відсотковому еквіваленті від ВВП це не такі великі цифри. Звичайно, ми. Дуже вдячні нашим німецьким партнерам і друзям про те, що вони не забувають і продовжують підтримувати Україну. І я ще раз сподіваюсь на німецьке лідерство в Європейському Союзі, яке буде виходити із розуміння проблем викликів і загроз, які є і йдуть від Росії зараз, в тому числі і для Німеччини і інших європейських країн, і будуть тільки нарощувати нашу підтримку. Але ось і такі цифри натомість. А що ж буде, якщо Німеччина перестане підтримувати Україну або буде значно зменшувати обсяги цієї допомоги? Ось подивімося до цього звіту, як зазначається. А вказується, що натомість перемога Росії в агресивній війні проти України призведе до значного зростання втрат Німеччини. Насамперед, через збільшення витрат на оборону, додаткового напливу біженців, а також втрати торгівлі з Україною та інвестицій, зазначається в доповіді. І за оцінками авторів, за такого сценарію, щорічні додаткові витрати ВВП Німеччини будуть складати від 1 до 2 ВВП, що приблизно в 10. 20 разів більше, ніж сьогоднішня поточна підтримка України. Ось такі дані. Основними причинами високих витрат у разі припинення підтримки України стануть перше, додатковий наплив кількості біженців за негативного сценарію до Німеччини могли б прибути від одного, ну майже до 4 мільйона осіб, від 2 до 4, збільшення витрат на оборону внесків НАТО та безпеку країн Балтії. І Витрати через перебої в торгівлі та часткову втрату інвестицій в Україні. Окрім того, аналітики прогнозують непрямі витрати через втрату західного стримування. Це зробить майбутні конфлікти у світі більш імовірними і призведе до значних витрат у вигляді втрат у торгівлі та економічному зростанні для Німеччини. І думка науковців така, що. Шлях до миру лежить через надійне стримування. Стимул для Росії серйозно долучитися до змістовних мирних переговорів з'явиться тільки тоді, коли стане зрозумілим, що мета воєнної перемоги є і дорогою, і недосяжною. Цього стримування можна досягти лише за умови надійної та сталої підтримки України з боку західних демократій. Яка гарантуватиме, що ціна продовження агресії з часом зростатиме? Така підтримка має надаватися в першу чергу у формі військової допомоги, але також потрібне потрібно підкріплення всеощажними та всеохоплюючими санкціями. Ось що на сьогоднішній день дуже важливо. Абсолютно правильні висновки. Сподіваюся, що в Європі будуть уважно читати, в першу чергу в Німеччині і не тільки, і робити відповідні висновки. До речі, помітно, що деякі положення вони цілком збігаються з українським планом перемоги, що презентував президент України Володимир Зеленський. І дуже добре, що, скажімо, ну, ініціативи українські і розуміння української держави, що нам треба робити. Для зупинки російської агресії підтверджуються думками ось таких фахових світових аналітиків. Ну і до питання санкцій, тому що от фахівці інституту світової економіки закликають це робити. Наприклад, Міністерство економіки Тайваню заявило про повне припинення поставок верстатів до Росії, які можуть бути використані на військових підприємствах. Експортний експортний контроль посилився значно після того, як низка змі опублікувала розслідування про такі поставки. Тайбей збільшив а, до мільйона американських доларів штраф за первинне порушення санкцій а, проти РФ і Білорусі, а також проводить активну роз'яснювальну роботу з виробниками. Ці методи вже принесли результат. Обсяг експорту верстатів з Тайваню до Росії упав аж до нуля. Ну, що дуже добре, бо Тайвань був, на жаль, одним із ключових постачальників верстатів для Росії, і були проведені відповідні, відповідні розслідування, які і призвели до того, що до того, що фактично. На сьогоднішній день ми бачимо це і зупинило. Постачання Побільше б таких рішень і більше б країн долучалось до жорсткіших санкцій проти Росії, тому що в поєднанні дійсно з військовою підтримкою це те, що має перекривати кисень і змушувати Росію припиняти війну. Ну і тим часом, поки ми чекаємо результатів голосування у Сполучених Штатах Америки, вже можна сказати, що в Молдові перемагає проєвропейський вибір, що не вдалося Кремлю, попри всі зусилля. Скажімо, залишити Молдову у сфері своїх впливів, як би там не було, і що не змогли кандидати, які більше проти проєвропейського вектору, а вони не змогли фактично ні в першому турі досягти результатів, ні в другому. Чинна президентка Молдови Майя Санду, яка займає про ну про українську, ну скажу про європейську позицію, перемагає на президентських виборах. Згідно з попередніми даними голосів. Ну і стверджується, що фактично підрахунок голосів постійно, постійно, скажімо так, змінювався, тому що він коливався, є невеликий відрив насправді, і вони дійсно такі цей підрахунок і ці вибори дещо нервові, тому що Росія намагалася впливати на ситуацію, але от ми бачимо, що результат все ж таки рух. До ЄС. Хочу нагадати, що два тижні тому відбувся, окрім першого туру президентських виборів в Молдові, ще й відбувся референдум за членство Молдови в ЄС, і е, цей референдум показав позитивну динаміку зі знаком Плюс, що більшість мешканців Молдови все ж таки виступає за вступ цієї країни майбутню інтеграцію до Європейського Союзу України. Для нас це, вибачте, Європейського Союзу. Ну, колись може буде і Європейський Союз довкола України гуртуватися. Можливо, це й не обмовка. Зрештою, хто зараз в авангарді і на передовій за в боротьбі за ті ж самі європейські цінності? Україна. Тому я би цього теж не виключав майбутнього. Але для України це в першу чергу важливо, щоб... Можливості Кремля зменшувалися, щоб інші так само країни надихалися прикладом України зараз Молдови, про рух до ЄС, до Заходу, про зменшення зв'язків і залежності від Росії треба спільно руйнувати ось цю неоімперську ідею російську, спільно е розбивати, підтримувати Україну, гуртуватися, робити все можливе на всіх рівнях для того, щоб зменшувати і обмежувати впливи Кремля. І тоді. Неодмінно ми будемо рухатися точно до більш кращого і світлого майбутнього. Друзі, на сьогодні все. Ви ж обов'язково себе бережіть. Нагадую, що ми, попри все, міцно стоїмо, єднаємося, підтримуємо Сили оборони України і весь український народ, який веде героїчну боротьбу. З молитвами та Божим благословенням, з Божою допомогою дивимося в майбутнє, бережіть себе. Слава Україні!